В Одесі продовжують готуватися до можливої зустрічі з китайським коронавірусом. Інфікованих транспортуватимуть спеціальним санітарним вертольотом, який для цих потреб безкоштовно передала компанія «Українські вертольоти». Гелікоптер обладнано устаткуванням для екстреної допомоги і підтримки життєдіяльності, ізоляційною капсулою, біозахисними комплектами, а також з назаражувальним душем. Також до ймовірної зустрічі з вірусом готуються одеські медзаклади. На закупівлю спецодягу виділено більш ніж 1,5 мільйона гривень. Были внесены изменения в бюджет города Одессы, и для приобретения средств защиты, для приобретения средств изделий медицинского назначения дополнительно было выделено 1 620 000 гривен. Вот эти деньги, они ушли на закупку для инфекционной больницы, для родильного дома и для 8 соматических стационаров, в том числе и для 2 детских больниц. У міському департаменті охорони здоров'я також ухвалили рішення закупити спецодяг для дитячих поліклінік і первинних медико-санітарних центрів. Для цього також виділяють додаткові кошти.